Резонанс під час цієї сесії викликало питання порядку денного про призначення Миколи Берсона на посаду директора художнього керівника Миколаївського академічно-українського театру драми та музичної комедії. Депутати вирішили, що їм необхідно на власні очі побачити людей, яких вони обирають на посади директорів комунальних установ, будь то музеї, бібліотеки чи театри. Миколі Берсону, як і всім іншим, також довелося дотриматись такої депутатської примхи і вийти на сцену як на оглядини. Перше ж голосування наштовхнуло на певні думки. Будь ласка, хто утримується? Покажіть, будь ласка, мені цих цікавих людей в цьому питанні. Я боюся, що на яких підставах ви утримуєтесь? Деякі депутати намагалися надоумити своїх колег не принижувати людину своєю відмовою голосувати за його кандидатуру. До речі, йому пропонували посади дуже-дуже серйозні. Я пропоную, шановні колеги, якщо є у кого якісь запитання до людини, якась невпевненість, ну висловте, скажіть, в кого які є претензії, якісь непорозуміння. Але жодних питань так і не виникло. Повторне голосування також не дало бажаних результатів. Навіть перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації В'ячеслав Бонь не витримав такого ставлення до заслуженого діяча культури. Уважаемые коллеги, я просто прекрасно понимаю, что, наверное, есть элемент сведения счетов за конкурс, но здесь вопросы, наверное, к облгосадминистрации, ко мне и к Дмитрову. Но никак не Николаю Семеновичу, который, готовясь к премьере в этом сезоне, пережил сердечный приступ. Да подождите секундочку, перед вами стоит человек, который отдал всю свою жизнь театру. Вы совесть поимейте, пожалуйста. Та ніякі вмовляння не змусили депутатів проголосувати за кандидатуру пана Миколи. Після кількох спроб було вирішено перенести розгляд цього питання на березневу сесію. Депутат облради та колишній керівник російського драматичного театру Микола Кравченко, розкидаючи звинуваченнями, бурхливо висловився щодо ситуації та підтвердив думку про кулуарні чвари та зведення рахунків. Адже, як кажуть поза камерою, у конкурсі на посаду директора російського театру Микола Берсон підтримав кандидатуру Артема Свистуна. Это результат политики начальника управления культуры, интриганства, разбрасывания кадрами. Это его работа. Скажите, пожалуйста, господин Бонь, вы взывали к совести. Вы уже, не вы лично, начальник управления культуры, полтора года кошмарит русский театр, кошмарит. Вы в этом принимаете активное участие, подбирая комиссию, чтобы меня убрать оттуда, и вы говорите о какой-то совести? Одразу після закінчення сесії соціальну мережу Facebook заполонив шквал обурених постів. Чи не першими своє занепокоєння такими діями депутатського корпусу висловив колектив театру. Підлеглі Миколи Берсона звернулися до всіх небайдужих долучитися до публічного обговорення та поширення інформації про ситуацію, що склалася. Народний депутат Тарас Кремінь прокоментував ситуацію словами Мольєра, а блогер Ольга Лісовська взагалі запропонувала особисто купити квитки в український театр для депутатів фракції опозиційного блоку, аби ті на власні очі побачили роботу керівника. Телефоном ми зв'язалися з головою фракції «Опоблок» Володимиром Фроленком, аби дізнатися, чим членів його фракції не задовольняє кандидатура Миколи Берсона. Депутат наголосив, що рішення не голосувати за цю кандидатуру не було колегіальним. Але таким чином опоблоківці намагалися зрівняти посади директорів українського та російського театрів. Ми просто хотіли донести людям, що сьогодні відбувається політичний кураж такий, розумієте? Людей судять просто по политической принадлежности. Мы ничего против не имеем, против Берсона. У нас не было позиции, чтобы не голосовать за него. Это коалиции не было, демократичной коалиции не было на сессии. Это к ним вопросы. Вы заметьте, какая явкость была депутатов в коалиции. Где депутаты делись в конце сессии? Новообраний заступник голови Миколаївської обласної ради від фракції «Опозиційний блок» Андрій Кротов налаштований менш радикально, ніж його колега Фроленко, та вважає винними всіх без винятку. Дві з депутатських корпусу вже попросили прощення. І ми з головою теж говорили, і вина в якійсь мірі і голови, і кожного депутата, що відбувалося. Не можна переходити на лічності, можливо, людський фактор зіграв. Я голосував за. Я думаю, на цій частині все буде справлено, все буде добре.
Екс-керівник обласного управління культури, депутат Світлана Гладун, а нині ще й голова адміністрації Інгульського району Миколаєва, не голосувала за кандидатуру Берсона тільки тому, що не була присутня у сесійній залі і дізналася про все вже з соціальних мереж. Оцінює дію своїх колег як знак протесту. Виконники конкурсу їх затверджували, ті, які робили по російському театру. І там разве професіоналізм обсуждався? От іменно там обсуждалась політична приналежність Кравченка. Іменно по цій причині приходили общественники і все остальное. Це просто, наверное, був, я так думаю, що це був знак протесту. Для мене це теж немножко, ну, шок. Потому что мне не все равно, что творится в сфере культуры, и все они для меня, ну, близкие люди, я знаю, кто что стоит. Они все талантливые, все хорошие. Ну что я могу? Я даже не знаю, как бы я себя повела, если бы я там была, честно. Микола Берсон, як людина культурна, висловлює своє ставлення до ситуації філософськи, словами Соломона, і це мене. В історію можна войти двома путями: построїти храм і зжечь храм. Я горжусь тем, что я всегда строил храмы разные, искусство в селе и так далее. Кто-то хочет войти в историю, сжечь храм. Ну, это его дело, это говорит о слабости и о порядочности человеческой, а не о чем-то другом. Поэтому продолжаем жить, работать. Огромное количество интересных планов. Это только подстегивает для того, чтобы работать. До речі, Володимир Фроленко також повідомив нам телефоном, що на наступній сесії фракція «Опозиційний блок» голосуватиме за призначення Миколи Берсона на посаду. Звісно, ми будемо голосувати «за». Ми голосували про нього «за». Повірте, ми нічого проти не мали цієї кандидатури. Ми «за» двома руками за цього чоловіка. Тож залишається тепер тільки чекати наступної сесії Миколаївської обласної ради, де, сподіваємось, буде поставлена крапка у призначенні Миколи Берсона на посаду директора та художнього керівника Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії. Катерина Лисюк, Юрій Руденко, Богдан Іванов, Олександр Попов для щотижневика «Крапки над і».